Петро Сагайдачний, непереможний гетьман, один з найвидатніших полководців Європи. У козацьких походах на Молдавію, Лівонію виявив себе як хоробрий та вмілий воїн. Під проводом Сагайдачного козаки здійснили успішні походи проти Туреччини і Кримського ханства. У Європі полководець стає авторитетом після взяття Синопу і Кафи. Гетьман усвідомлював необхідність боротьби проти Речі Посполитої, але діяв дипломатично. Погодився на похід на Москву, але висунув польському королю ряд вимог. Козаки захопили близько 20 міст Московії, разом з поляками взяли Москву в облогу. Відіграв вирішальну роль у розгромі 300-тисячної турецької армії під Хотином. Хотинська битва стала останньою для гетьмана. Він помер у Києві від чисельних ран. Пам'ять про видатного гетьмана живає й досі.